Нагадаю, що в поточному році ми суттєво збільшили фінансування сектору національної безпеки та оборони. Мова йде про те, що уряд на 16 мільярдів гривень збільшив загальний обсяг оборонного бюджету. Тобто 113 мільярдів гривень виділено на те, щоб платити грошове утримання українським воякам, щоб модернізовувати армію, купувати нову техніку, заправляти танки і літаки, і щоб далі боротися за нашу незалежність. Урядом України вже прийнято рішення щодо збільшення грошового утримання. Я почну з Збройних сил країни. Раніше у нас стрілець отримував 2341 гривень. Зараз стрілець отримує 7 тисяч гривень, це на 4659 гривень більше, ніж було в минулому році. Командир взводу, якщо раніше він отримував 3801 гривню, то сьогодні цей розмір збільшений на 5199 гривень до 9 тисяч гривень. Командир роти, якщо раніше він отримував 5 тисяч 96 гривень, то сьогодні це збільшено на 5 тисяч 904 гривни. До 11 тисяч гривень. Командир батальйону, якщо раніше він отримував 5664 гривни, то зараз він отримує 13 тисяч гривень що більше на 7336 гривень. І командир бригади. Раніше у нього загальна сума коштів, яку він отримував, була 6501. Зараз командир бригади отримує 16 тисяч гривень. Мова йде. Про військовослужбовців Збройних сил України. Аналогічну схему і аналогічні обсяги грошового утримання суми, які отримують українські військовослужбовці, застосовуються для Національної гвардії України. Яка мета була підвищення грошового утримання? В першу чергу, наша основна ціль і наше завдання це створення професійної армії в Україні. Професійна армія, яка повинна відповідати найвищим стандартам НАТО. І професійна армія, яка повинна вміти воювати, яка повинна мати нову техніку, і військовослужбовець, який повинен отримувати гідну заробітну платню. Саме завдяки того, що вже з січня місяця, наприклад, для стрільця Міністерством оборони підвищене грошове отримання до 7 тисяч гривень, у нас суттєво збільшилась кількість контрактників, професійних контрактників. В середньому до 200 контрактників щодня ми отримуємо до ЛАВ Збройних сил України. Вже зараз цифра контрактної професійної армії в Україні складає близько 140 тисяч громадян. Аналогічний підхід є в Національній гвардії країни. Тепер щодо прикордонників, мною дано доручення Міністерству фінансів України, Міністерству внутрішніх справ і іншим профільним відомствам. Розглянути питання збільшення грошового забезпечення для прикордонників і не тільки для прикордонників, адже в зоні антитерористичної операції військовослужбовці спеціальної служби на транспорті, управління державної охорони, служби безпеки України і інших військових підрозділів зі зброєю в руках воюють і охороняють Україну. Тому нам необхідно і надалі продовжувати нашу політику. Щодо збільшення грошового забезпечення для української армії, національної гвардії, прикордонників і всіх військовослужбовців, які охороняють безпеку і мир в країні.